Олександр збирає заднє місто автівки, яку за кілька днів передадуть бійцям Збройних сил України. За основу взятий автомобіль-донор «Москвич 2141». На раму наварений профільний каркас. Все зайве, а це електроніка, салон, обшивка, зняли. Таким чином автомобіль стає легшим, прохідність на пересічній місцевості підвищується. Це те, що треба для таких автівок на передовій, говорить Олександр. Переварювання балки, щоб підняти клірець. Так само перенесення балки через те, що обрати підняття балки, до собою повело перенесення балки. Тепер бак знаходиться. Ось повинен бути полурівний. Застосування таких автомобілів варіюється від перевезення дров до оснащення бортів протитанковими гранатометами та великокаліберними гвинтівками. Цей автомобіль замовляли військові медики. В кузов вкладуть дерев'яну підлогу, на яку можна буде класти поранених або вантажі. Автомобілі типу багі спеціально роблять максимально простими в обслуговуванні. В зонах їх застосування часу на тривалий ремонт немає, розповідає Олександр. Процес переоснащення автомобілів такий. В майстерню надають автодонор. Механіки з нього зрізають непотрібні елементи, наварюють каркас в залежності від призначення автомобіля. В разі необхідності ремонтують двигун та трансмісію. Після тест-драйв і облегшений автомобіль прямує до адресата. Переоснащують тут не тільки легкові автівки. Рама, ходова частина, тобто мости і в тому числі роздатки, це ГА-66. Агрегати, двигатель, коробка. И кабина – это Ford Ranger старенький. Ford Ranger звенил, там, дальше его остатки. Плюс ребятам нужна широкая колея, почему 66-й газон. Это стандартная колея всех военных машин. 66-й, там Урал и все остальное. Там, где поездили по болоту эти машины, даже на хорошем джипе делать нечего, он застрянет. В цьому гібриді вантажівки та пікапа під кабіною наварюють броньовану чашу для збереження життів екіпажу. Попередньо призначення цього автомобіля для розмінування відкритих територій. Броньовані елементи використовують з розбитої ворожої техніки. Це остатки старого БТР, зетовського. Ось ці всі дирочки, це були бойниці, вирізи, це все приходиться заварювати, зачищати, вирізати. Ось з чого ми цього робимо. Тут змайстрували більше 10 автомобілів типу багі, які вже на бойовому чергуванні. Матеріалами та машинами-донорами допомагають самі військові або волонтери. Вартість однієї такої переробки – близько 100 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.